Когда я узнала об этом, просто я думала, что от меня уйдет сейчас уже мой муж, потому что кто со мной будет жить. Пані Марина дізналась про свій ВІЛ-статус 13 років тому. Після вийшла заміж. Вдячна чоловіку за підтримку і розуміння. Каже, він не інфікований. Арвотерапія мені дозволяє жити повноцінною життям. Якщо ти виконуєш всі рекомендації, арвотерапія абсолютно безплатна. Абсолютно безплатна. Обслуговування врача-інфекціоніста теж безплатне. Це консультації, прохождення аналізів, що стосується іменно ВІЧ-інфекції. Це все безплатно. Зробити тестування на ВІЛ можна у 17 закладах охорони здоров'я та 9 пунктах на базі громад, де тестують соціальні працівники. Займає процедура кілька хвилин. Звертається або до сімейного лікаря, далі сімейний лікар перенаправляє клієнта до вузького спеціаліста і там проходить тестування. Взагалі-то всі можуть пройти, всі сімейні лікарі забезпечені швидкими тестами на ВІЛ. Наприклад, лікар виявив новий випадок ВІЛ-інфекції. Він перенаправляє до соціального працівника, де вже соціальний працівник працює з клієнтом. Загалом в Україні зареєстровано 3046 тисяч ВІЛ-інфікованих. Проте є частина людей, які знають про свій статус і відмовляються від лікування. Про це говорить інфекціоніст вищої категорії Олена Сабініна. Сучасне лікування, антиретровірусна терапія, надає змогу людині ВІЛ-інфікованій прожити майже все життя, але за умови її диспансерного нагляду у лікаря-інфекціоніста або сімейного лікаря. Якщо ця людина правильно приймає ліки, правильно приймати ліки – це, відповідно, приймати всі дози, які призначив лікар. У Полтавській області на диспансерному обліку перебуває 3711 ВІЛ-позитивних осіб. Аліна Боровик, Сергій Сепітий, телеканал «Центральний».